Отже. Не встигаємо, не встигаємо, не встигаємо, але треба встигнути. Так, зараз розглядаємо цю функцію Картера-Вегмана. Так. І сформулюємо основний результат щодо її стійкості. Це теорема Кравчука. Ну, власне, Кравчук довів, що можна замість вимоги майже строгої універсальності використовувати більш слабку вимогу майже ксової універсальності. Ось. Значить, нехай в нас це сімейство ксової універсальних ешмонцій. І нехай в нас є ще додаткова послідовність випадкових ключів. Послідовність випадкових незалежних рівноімовірних ключів додаткових. Так, одноразок. Це треба, мабуть, написати. Тобто кожен ключ цієї послідовності буде використовуватися лише один раз. І все. Ми обчислюємо МАК ось таким чином. Повідомлення, які в нас падають на вхід, вони нумеруються, і ми повертаємо саме повідомлення, його номер і MAC-код, який обчислюється таким чином. Це наша універсальна межфункція на основному ключі, який ми використовуємо, замаскована додатковим одноразовим ключем. Ну, власне, якщо ви подивитеся, це і є функція Картера-Вегмана. Оце наш одноразовий ключ, він імітується псевдовипадковим відображенням від нонсу. А нонс, власне, це номер повідомлення в даному випадку. Тобто, десь так інтуїтивно нам здається, що це буде послідовні номера, але це не обов'язково. Ось. Значить, це просто формалізація того, що в нас є. Так ось, для такого MAC-коду ймовірність успіху атаки підробки не перевищує епсилон. Супротивник, який робить підробку, він має доступ до певної кількості повідомлень із MAC-кодами. Супротивник має Q-трійок. Що це послідовні номера. Це не важливо, але так простіше писати. Потім він повертає якусь іншу трійку. X якесь JM, де X не належить множині повідомлень, які він розглядав. А M, це, власне, і буде HK від X плюс задекларований ключ K від. Цього він не знає, але M обчислено коректно. Так? То дивимось, яка може бути імовірність цієї події. Тобто, що він сформує таку правильну трійку.
І тут є два випадки. Якщо ось це номер J, він не належить множині індексів від 1 до Q. Тобто ми вийшли за межі наших номерів, які в нас були. Ну, тоді імовірність буде визначатись поведінкою цього випадкового ключа KJ, який ще ніде ні разу не фігурував. Ну і маємо імовірність 1 поділити на 2 в степені n. Що ось ця рівність буде виконуватися. Ну, що імовірність того, що n буде рівним. За рахунок ось цього KJ. Це у вас А2, вибачте, в степені n, у вас n довжина, що так. Ну і як я казав, в тих системах, які ми розглядаємо, це менше, ніж епсилон. Тобто, якщо ми виходимо за межі номерів, то ми натикаємось на дійсно випадкову величину, про яку ми не знаємо нічого. І зафіксувати її значення якимось іншим значенням можна, ну, і з ймовірністю якось такою. Все. Так? Значить, то цікавіше другий випадок. Якщо J належить оцій множині, це означає, що ось цей ключ KJ ми не можемо вважати, ну, суто випадковим, тому що він в нас вже фігурував. В нас є певні обчислення із цим ключем. У нас фактично ймовірність успіху треба розглядати за умови попереднього фігурування цього ключа. Що в нас є певна там J, ось так. Тобто це те, що в нас відбулося. І зараз нас цікавить, чи надасться нам якусь додаткову інформацію, щоб підвищити цю ймовірність. Що ми робимо? Ну, звичайно, умовна ймовірність. Ми розписуємо за визначенням. Можна я тут трошки скорочу? Давайте я ось це позначу як V. Ось. Маємо, що тут буде просто ймовірність одночасного виконання на ймовірність події B. Тепер дивіться, якщо ці дві події одночасно виконуються, я можу їх додати, ці рівності одна до одної? І ключ KJ містичним чином скоротиться. Так? Що якщо це проксорю, то тут буде m плюс mj дорівнює hk від x плюс hk від xj і b. Так? Де b це ось це поділення. І знов таки розділити на b. Ось це тепер дивіться, ця подія від ключа kj не залежить. А ця залежить. Ну, власне, це подія, що ключ KJ прийме певне значення. Ключі K і KJ незалежні за умовою, тому ці дві події стають незалежними. Ну, і, відповідно, воно розкладається на добуток ймовірностей, P від B скорочується. Маємо просто M плюс KJ. Ну і тут x та xj – це два різні вектори, знов-таки за умовою. І оскільки функція h є xor універсальною, то ймовірність такої події для фіксованого значення ось тут не перевищається. Ось.
Якщо ви тут знайдете якусь помилку, поставлю 2 бали з настрою рейтинг додаткові. Чому? Тому що Кравчик цього доведення не наводив. В нього написано очевидно що і так далі. Так? Це я взяв у Водено. А Водено він з цього одразу написав оце і все. Але, здається, тут все коректно. Ну, а чому вона незалежна ще раз? Ну, тому що KIP є вже незалежна. Тому що що? Ну, ключ K і ключ KJ, ну, власне, дві випадкові величини, що тут є. Вона незалежна. Але у нас фігурує K і KJ. Ну, K фігурує ось тут, KJ фігурує ось тут разом із K, так? Ось. Ну, я вчора то сидів півгодини, ламав собі голову, але здається, тут перехід коректний. Бо минулого року я взагалі написав, що це умовна імовірність, вона менше за безумовно, тому все добре. Ось, це, звісно, взагалі. Ось. Ням. Ням? Ну і, власне, ми не висували до нашого супротивника взагалі жодної умови. Ми навіть на CPU жодних обмежень не накладали. Вони там є якісь природні. Ну, якщо він запитає усі можливі тексти, ну, то відповідно він там якусь підробку зробить. Ось. А все інше тут така суто математика. Ну, власне, чому у нас універсальні функції і використовуються. Да? Добре. Мабуть, я зараз зроблю півхвилинну перерву.